Всім привіт, хлопці! Сьогодні в мене рубрика «Джбіль з хламу», і в мене така посилочка. Тут повинна бути «Джбіль Charge 2+, яку я взяв за 400 гривень. Отак виглядає наш 2+. Він не вмикався. Bluetooth не працює. Ну, в принципі, то нічого такого страшного нема. Зараз будемо дивитись, що з ним, і ремонтувати. Одразу, що тут бачу, це те, що у нас паялася мікросхема підсилювача. Бачите, там щось паялося, а що, точно не знаю. Отак от. Не знаю, навіщо це було зроблено, але хай буде. Так, зараз треба дивитись, що у нас не так з колонкою, чому вона погано вмикається. Це доволі... Ага, дивимось. Цей світлодіод треба поміняти на білий. Ну і в принципі ця кнопка не працює. Ця, в принципі, теж. Ця теж. Ну і ця. Ну, нічого страшного. Зараз щось подивимось. Тут були проблеми, не працював один канал. Тут відновив ніжку на мікросхемі, вона була відірвана. Також поміняв ось цей операційний підсилювач. І все запрацювало. Один з каналів працює нормально, і все тепер добре. Оба канали ідеально працюють, і все гарно. Але проблема є. В нас ось ці кнопки, кнопки Bluetooth, Play Pause, гучність не працюють. З цим треба щось робити. Я не знаю поки що, але треба щось робити. У цих кнопок якийсь низький опір, не знаю. Цього про не повинно бути, а тут був опір, я їх випаяв, і в мене вимкнувся Bluetooth, і в принципі зараз я їх поміняю на нормальні, і думаю, буде все працювати гарно. Зробив плату, все в нас гарно працює, відмив від флюсу, і тепер можна збирати колонку, в принципі. Помітив, що тут стоїть якийсь новий акумулятор. Але то нічого страшного. Нормально. Ну що, в мене вже є ціла колекція JBL Charge 2. Це така 2+. В принципі, саме перша моя Charge 2, це така Charge 2. На жаль, в неї загубилася ця штука, я гуляв з нею, вона просто відпала.
В кого є, якщо є, напишіть, я куплю у вас. Тому що це реально. Вона 2014 року, тут оригінальний акумулятор, все оригінальне. І, в принципі, все, що тут ремонтувалося, це роз'єм для зарядки. Ось така колоночка, її купив я за 380 гривень з доставкою. Ця вже колонка, це за 250 гривень. Також я до неї купляв червоні запчастини. І у такому вона в мене зараз стані. Отака колоночка. 2+, 2015 року. Отака прикольна. А далі в мене йде ця от колонка, яку я купляв вже за 400 гривень. Це сама дорога моя колонка, яку я купляв з Charge 2. В неї вже була проблема з операційним передпідсилювачем та з кнопками. Тут оригінальний, точніше не оригінальний, але новий акумулятор. Як на мене, це доволі таки вигідно, тому що новий акумулятор коштує десь 650 гривень без доставки. Отака штука, в принципі, прикольна, вона працює. І така колекція. Ну що, на цьому, думаю, відео можна закінчувати. Хай щастить, до зустрічі.